На сьогоднішній день з тих об'єднань, які пройшли, звільнилась тільки жіноча консультація перинатального центру, але її вже зайняв релокований заклад охорони здоров'я. Тобто і ми її, як то кажуть, не під нього звільняли, ми звільняли його навмисно. Чому? Були вільні приміщення в перинатальному центрі, де є стаціонарна, та надається, і вірніше надавалася, вже туди переїхала жіноча консультація, стаціонарна медична допомога і окремо була жіноча консультація. В зв'язку з тим, що це перинатальний центр, є окремі вимоги до пакету амбулаторного і є окремі вимоги до стаціонарного. Так як в зв'язку з тим, що це перинатальний центр, це повинні бути вузькі спеціалісти, але ми кажемо, грошей немає і стільки консультацій немає, все, тобто ендокринолог, невропатолог, він біжить. 2 години там, потім біжить, консультує там. На сьогоднішній день це все замкнутий цикл. Жінка прийшла в жіночу консультацію, яка знаходиться на першому поверсі перинатального центру, де стаціонар, стала на облік, пройшла, якщо треба, єдина лабораторія, тобто ніхто не возить аналізи, нікуди і не бігає, не посилає. Тут все здала. Якщо необхідно її, а це така ситуація може бути складна і кровотеча, і все одразу госпіталізували в патологію вагітності, де вона наблюдається, лежить стільки, скільки їй треба. Якщо необхідно, піднімається зразу в операційну, оперується, бо, ну, знаєте, я завжди привикла, як то кажуть, що, не дай Боже, за смертність породілів б'ють, бувають. І, ну, це дійсно жінка, яка завагітнила, вона повинна бути, вона здорова жінка, да, і що там, де трапилося, винні тільки суто лікарі. А якщо ми кажемо їй біжати, їхати, то приміщення те звільнили ми навмисно і бистро, дуже дякуючи, що в нас були релоковані заклади, ми знайшли там зараз. Знаходиться Приморський центр первинної медичної допомоги і в середині серпня розпочне свою роботу за амбулаторним пакетом ТМО Мілітопольської міської ради.